Шановні мешканці червоно селищної територіальної громади, з нагоди світлого та величного свята Великодня щиро вітаю вас від усієї душі. Нехай цей день буде для кожного з вас силом відродження, надії та віри у краще майбутнє, навіть у цей непростий час, коли ми змушені стикатися з викликами війни. Свято Великодня має особливе значення, нагадуючи нам про важливість любові, миру та взаємопорозуміння. Нехай ці цінності стануть нашими провідниками у складний час випробувань. Хай цей день серце кожного з вас наповниться теплом і добром, а наша спільна молитва за мир стане кроком до згуртованості та єднання.